Військовозобов'язані пробули в навчальний центр о 11-й годині. Далі відбули шикування та інструктаж, який провів командир бригади територіальної оборони Тернопільської області полковник Олег Дідіченко. Навчання відбуваються на 5 локаціях. На одній із них відбувається вогнева підготовка. Її проходить військовозобов'язаний з села Ковалівка Монастирського району Володимир Колодніцький. Три попадання: 9, 10 і 6. Частіше би так, щоб відновлювати, як то кажеться, ці навики стрільби. Це навчальна точка, мобільний блокпост. На ній проходить навчання військовозобов'язаний Микола Карпінський з села Колодне з Барайського району. Чоловік працює будівельником, участь у навчаннях бере вдруге. Ми навчалися зупиняти машину, перевіряти документи, чи є в машині заборонені вибухові предмети, вибухівка. На навчальній точці з військово-медичної підготовки капітан медичної служби Василь Зарівний показує учасникам навчання, як робити непрямий масаж серця. Якщо ми будемо всією масою корпусу тіла, робимо нажимання. Частота – це 100 нажимань за одну хвилину. Також військовозобов'язані навчаються, як правильно накладати джгут натівського зразка. Капітан медичної служби Василь Зарівний перевіряє, чи правильно виконав завдання військовозобов'язаний 23-річний Степан Ромусик. Накласти джгут потрібно за 15 секунд. От пульсу я не відчуваю, всі бачите, рука побледніла. Значить, джгут накладений правильно. В будь-якому випадку ми не можемо бути застраховані, тобто це не тільки в військових ситуаціях, може зустрітися в повсякденному житті, тобто особливо водіїв часто трапляються випадки, і ми не знаємо, коли нам це знадобиться, тому в будь-якому випадку потрібно вивчати це і потрібно знати. На навчальній точці інструктор Володимир Герцина показує 32-річному Віталію Адамєву із Бережан, як потрібно діяти на охоронних об'єктах. Проходили навчання по територіальній обороні, навчилися охороняти такі важливі об'єкти, як адмінбудинки, міські ради, навчилися, як займати правильні позиції, щоб охороняти їх і не допускати захвату. Ми відпрацьовуємо тактичні навики, тобто аналіз самого важливого об'єкту, розрахунок сил і засобів, які наявні в нашому підрозділі, для того, щоб виконати певне завдання, поставлене по охороні важливого об'єкту. Командир бригади територіальної оборони Тернопільської області полковник Олег Дідіченко розповів програму навчальних зборів. До цього було проведено роздільне штабне тренування, де офіцери в складі відділення служби вивчили свої функціональні обов'язки, відпрацювали ті документи, які начальник служби, начальник відділу повинен відпрацьовувати під час планування бойових дій, під час управління підрозділами. На другий день у нас було спільне штабне тренування, це вже було тренування в комплексі, це вже працював в цілому штаб бригади, штаб батальйона по виробленню замисла командира бригади. І сьогодні у нас індивідуальна підготовка. Далі нас ще очікують два навчальних дня. Богдан Боленчук, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.